Марта і Марія. Роздуми над Словом Божим на спомин святої Марти. У той час Ісус увійшов до якогось села, і одна жінка на ім'я Марта прийняла його до свого дому. Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. А Марта клопоталася різним прислуговуванням, тож, спинившись, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж обрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Ісус приходить в гості до Марти і Марії. З Євангелія від Йоанна ми знаємо, що вони були сестрами Лазаря і що їх Христос любив. Марта біжить на кухню, щоб якнайкраще пригостити свого гостя, а Марія просто сідає біля ніг Ісуса і слухає його. Дивлячись на цю картину, дуже легко зробити поспішний висновок, що Марта працьовита, а Марія ледаща. Такий стан речей непокоїть Марту, і вона звертається до Ісуса, котрий займає її сестру розмовою, з питанням, в якому відчутні нотки докору: «Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». Ісус відповідає несподівано: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Ісус звертає нашу увагу на наше серце, тобто на те, хто є в центрі нашого серця. Марта запросила Ісуса до себе в хату, але не займалася ним. Не він був в центрі її уваги. В її серці було щось інше. Можливо, її власне бачення того, що потребує Ісус. Але аж ніяк нереальний Ісус. Марія ж помістила в центрі своєї уваги гостя. Те, що він бажає, було для неї найважливіше. В цьому і є різниця вартості вчинків Марти і Марії. Наші мрії, бажання, навіть побожні бажання, можуть стати перешкодою для виконання Божої волі. Внаслідок первородного гріха ми легко хибимо, і, бажаючи зробити добро, легко псуємо те добро, що чинить Бог. А перешкода лише одна – моє его. Нам має бути достатньо лише одного – спокійно прийняти Божу волю і виконувати її. Але для цього треба питати і слухати Ісуса на молитві, подібно як Марія. В нашому християнському житті ми постійно повинні питати: «Христе, що ти хочеш, щоб я тобі зробив?» А не мріяти, як би було добре, коли б я зробив отак чи отак. Питаймо, отже, Ісуса. Ми можемо легко розрізнити, коли перестаємо чинити Божу волю, а виконуємо лише своє бачення Божої волі. Коли ми впадаємо в стан заклопотаності, внутрішнього хаосу і неспокою, це, скоріш за все, сталося тому, що чинимо лише свою волю. Людина ж, яка віддана Божій волі, може мати багато справ і турбот, але глибоко в серці у неї завжди зберігатиметься мир. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.